не зробить цієї роботи. І тому я закликаю всі політичні сили, сьогодні час істини. Або ми виграємо, або ця банда знищить нас. Сьогодні, як казав відомий класик, сьогодні рано, завтра пізно. От сьогодні той момент. І події в Верховній Раді, які сьогодні відбулись, всім вам, люди добрі, всій країні показали, як ця банда далі буде з нами діяти. Сьогодні вони в Верховній Раді, що хотіли, те й зробили. Якщо ми промовчимо, вони завтра прийдуть на Майдан. А завтра вони атаку покорять і знищать цю Україну. Тому я ще раз звертаюсь до політиків, до лідерів опозиційних фракцій, опозиційних партій, дружніх, до українських громадян. Виходимо, встаємо і боремося, і не розходимось, поки не витуримо цю банду. Слава Україні! Добрий вечір всім. У нас певні проблеми з трансляцією були, але спробуємо. Вже відновили і спробуємо ще заподіяти переривання трансляції на ближчим часом. Шановна громадо, як і обіцяв, є ще у нас один опозиційний депутат Василь Гвадій. Прошу його також до слова. Христос народився. Доброго вечора, шановна громада. Перш за все, я хотів би подякувати всім вам. Ваших особах хочу подякувати всім справжнім українцям, справжнім патріотам, тим, хто був вчора, хто був місяць тому, тим, хто буде завтра на нашому головному Майдані, на Майдані Незалежності в місті Києві. Ваших особах я хочу подякувати всім українцям, які сьогодні знаходяться, були вчора і будуть завтра і аж до перемоги на всіх інших майданах наших міст, сіл та селищ нашої держави. Я дякую вам за вашу громадянську позицію. Дякую за те, що ви є справжні українці. Дякую за те, що ми разом з вами перебороли страх. Дякую за те, що ми зрозуміли, що доля України, доля наших дітей і онуків в наших руках і в наших діях. І тільки ми зможемо змінити Україну. Я хочу подякувати і тим людям, які сьогодні є жертводавцями, які допомагають Майдану, які допомагають цьому руху спротиву проти режиму Януковича. Я дякую тим людям, чию роботу, можливо, ми не так бачимо, це тим організаторам, які сьогодні працюють на містах, на місцях, у наших містах, селах та селищах, які організовують, які йдуть від села до села, від хати до хати, йдуть, проводять роз'яснюючу роботу, піднімають людей. І саме завдяки таким людям ми маємо цю лавину людей, цієї людей, які проявляють сьогодні цю ненависть проти режиму. Сьогодні є два, а є народ і є режим. І перемога буде обов'язково за народом. Я хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати всім своїм землякам. Хочу подякувати мешканцям Снятинського, Косівського, Верховинського районів Івано-Франківської області. Я хочу подякувати їм, особах цих людей, які зараз вийдуть на цю сцену і покажуть нашу українську колядку, заспівають. Заспівають наші потуцькі щедрівки, покажуть нашу духовність. Адже що нас сьогодні об'єднує? Нас об'єднує одна держава, один народ, одна Україна, одна мова, одна культура і одне мистецтво. Сьогодні чекають мене журналісти. Чим події 2013 року відрізняються від 2004? Тоді, у 2004 році, ми добре усвідомлювали, чого ми не хочемо. Сьогодні ми всі усвідомили, чого ми прагнемо, якої України ми хочемо і що сьогодні ми